Світлана Опанасенко завітала до бібліотеки філії номер 11, аби повернути щойно прочитану книгу. Вона новенька, щоб ви розуміли, вона от вона ще пахне, вона з друку. В цілому вона мені сподобалась, це такий типовий трилер. Хороший трилер, але без вау-ефекту. У мене на руках ще дві книги, і мені треба їх прочитати, щоб не бути винною в бібліотеці, тому що черга стоїть на книги. Нещодавно фонди цієї бібліотеки поповнились 30 новинками, придбаними за кошти із бюджету громади. Це детективи, фантастика, книги місцевих авторів. За місяць бібліотека приймає близько 1000 читачів, тож новинки на полицях не затримуються. Досить популярна Ольга Саліпа, її ретро-романи ми ще не встигли деякі прочитати, тому що віддаємо читачам. Юрій Даценко також користується дуже великим попитом, і в нас з'явилися дві останніх його книги, які теж зараз на руках, і в нас вже є списочок на наступних читачів. Мені дуже подобається, що тільки виходять новинки в книгарнях чи там в друці, і відразу ці книги, через 2 тижні, через місяць, вони з'являються в бібліотеках. Загалом до бібліотек громади за останній місяць надійшло більше 1000 книг. Більше 700 придбали за кошти із бюджету громади. На це спрямували 200 тисяч гривень. Друга, третя та 18 бібліотеки філії отримали 359 примірників у рамках програми «Бібліотерапія». А для 14-ї бібліотеки філії придбали 55 книг за проєктом «Бюджет участі». Літературу, говорять бібліотекарі, купували відповідно до запитів читачів. Це і для дозвілля, для навчання, саморозвитку, багато книг з психології, особливо як поводитись з дитиною. Ну і, звичайно, художні світові такі бестселери, новинки, книги тільки 23-24 років видання наших українських видавництв. Майже 1700 книг бібліотекам від початку року подарували читачі. А публічна бібліотека імені Лесі Українки передає до фондів хмельницьких книгозбірень 89 книг про події сьогодення. Незабаром вони також з'являться на полицях. Книги, я ж кажу, і про війну, і спогади очевидців. Ознайомитись із новинками можна на сайті Централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади. Ірина Муляр, Павло Романюк, новини міста.